Селям алейкум, привіт усім. І сьогодні маємо надзвичайно цікавих гостей, обидва з яких творять історію. Це Роман Безсмертний, дипломат, політик, учасник конституційного процесу в Україні і у дуже відповідальні часи народний депутат України. І він викладає історію, але він же ж і творить, і творив українську історію. І Сулейман Мамутов, перший від України, член постійного форуму ООН з питань корінних народів і юрист. Ну а я, Андрій Куликов, розпитуватиму їх сьогодні про чинну Конституцію України у вимірі ставлення до кримськотатарського народу. Тому що чинна Конституція України визначає статус Криму як територіальної автономії, не враховуючи права кримськотатарського народу. Така модель була закладена ще 1988 року і є за змістом, хоча й не за формою, радянською, без етнічного та національного елементу. Справа в тому, що в Радянському Союзі усі відомі мені, принаймні, автономні утворення мали ознаку етнічності. Іноді навіть по два – Кабардино-Балкарська, Карачаєво-Черкеська, Чечено-Інгуська, Ханти-Мансійська і так далі, і так далі. А от з кримськими татарами не наважилися. В основному українському законі нині є згадка про захист російської мови. Але немає жодної згадки про кримських татар. Навіть у 10 розділі, де йдеться про Крим, жодної згадки про корінний народ Криму. 2017-2018 років була створена робоча група, яка розробляла проєкти змін, що передбачали визнання кримських татар як корінного народу України і впровадження національно-територіальної автономії в Криму. І якщо в 2021 році в Україні таки ухвалили закон про корінні народи, то зі змінами до Конституції не склалось. Про це сьогодні будемо вести мову в ініціативі на Crimea Vox. І перше моє запитання до Сулеймана Мамутова, як юриста. Він зможе і процитувати, і пояснити. Ми неодноразово чуємо, що змінювати Конституцію під час війни, під час воєнного стану неможливо. Чому ми все одно говоримо про це? Це підготовка до незворотнього майбутнього? Чи це вправа із юридичного обґрунтування? Дуже дякую за питання. Вітаю всіх. Вітаю пане Андрію, пане Роману. Я хочу сказати, що це надважливо через те, що так, з одного боку ми маємо воєнний стан і зміни до Конституції заборонені, але ми не можемо не говорити про ту несправедливість, яка відбулася ще до війни. І дуже важливо передати наступним поколінням, і не забувати для себе, що будь-яка війна рано чи пізно вона завершується. Ця війна після її завершення перемогою України поставить питання, на моє переконання, в необхідності перегляду суспільного договору. І я не можу зараз казати ґрунтовно і детально про всі аспекти цього перегляду, але я точно знаю, що те, що відбулося з розділом 10 стосовно запровадження Автономної Республіки Крим в Конституції України, є таким глибокою несправедливістю, нехтуванням і зневагою до прав корінних народів України, зокрема кримськотатарського народу. І якщо ми хочемо жити в правовій державі і зважати на ці історичні несправедливості, і якщо ми хочемо реалізувати права корінних народів, нам необхідно переглянути цей розділ. Це 100%. І цей момент не стане. Абсолютно свідомий того, що зараз це неможливо, це не має нас
обмежувати в обговоренні цієї теми І в підготовці ґрунту для того, щоб діяти рішуче і швидко, коли час настане. Абсолютно. Запитання до Романа Безсмертного, який був не просто учасником конституційного процесу 1996 року, а одним із найпомітніших його учасників. Як тоді обговорювалось питання Криму і наскільки лунала таки тема кримських татар? Чи намагалися обійти? Доброго дня, панове. Пане Андрію, тут є дуже важлива річ. Треба розуміти, в яких умовах тоді знаходилися і Україна, і в тому числі ті, хто працював над Конституцією. Бо Радянський Союз, розвалюючись, по собі закладав дуже багато речей, які на той момент розглядалися просто як міни уповільненої дії. І ці всі розпочаті серйозні конфлікти, такі як в Азербайджані, в Балтійських державах, в Придністров'ї, в Вірменії, вони вибухали і у цій ситуації створювали напругу. І це рефреном било по всіх абсолютно учасниках цього процесу. І треба розуміти, що от ви на початку нашої розмови, з моєї точки зору, заклали дуже хорошу тезу стосовно радянської правової системи. Бо насправді на той момент питання і територіальної автономії, і питання національної автономії – це були орадянщині речі. І на них дивилися в більшості своїй через призму радянської правової системи. Я її завжди називаю колгоспне право. Так от, треба уявити, в якій ситуації перебували ми всі. Паралельно, як ми пам'ятаємо, з'їзд Рад прийняв законодавство, яке стосувалося кримських татар і повернення їх на історичну батьківщину. Якщо брати робочу групу і проекти, які на той момент відпрацьовувалися, жоден із цих проєктів, жоден, я на цьому наголошую, він не містив відповіді на це питання. Спроба окремих із учасників цього процесу, особливо молодої, як я кажу, порослі, а це Соболєв, Лавринович, Стецьків, підняти це питання, воно наражалося на колосальну атаку, причому з усіх сторін. Розуміння теми територіальної і національної автономії на той момент не відривалося від теми радянського права. І це була основна перешкода для того, щоб розглядати цю проблему. Мало того, що мені дозволилося працювати, мені дали доручення підготувати проект оцього розділу, 10-го, про який зараз ми говоримо. Від тексту, який було підготовлено, він був десь утричі більший, ніж те, що залишилося в ньому. І там в тому числі були мої наївні спроби внести туди поняття кримських татар, як етнічної групи, воно вилетіло звідти. А тема взагалі одержавлення, на якій наполягали окремі з нас, вона взагалі викликала просто радикальне несприйняття. Радикальне несприйняття, це треба розуміти в залі. Скажімо, найвищим піком був ця ситуація, вона в кінці кінців закінчувалася діалогом з делегацією в Верховній Раді від автономії. Це були 11 представників, з них 5/6 це були представники з такою прокомуністичною ідеологією. І уявіть собі, от тяглість теми кримських татар у тій системі, у тій радянській правовій моделі, і спроби хоч якось її розхитати. Мова не йшла про конструкцію взагалі і розмову про національну автономію як таку, а хоча б розірвати цю систему. Вона наражалася з одного боку на таке комуняцьке, червоне, большевицьке несприйняття, а з іншого боку штурм на те, що ми творимо державу, в рамках тієї держави будемо вирішувати. Пане Романе,
Пане Романе, от згадані вами про комуністичні представники з Криму, це були люди, які вже себе відносили до так званої комуністичної партії Криму, чи вони ще асоціювалися з Компартією України? Я би сказав так, з них 90% не належали формально ні до кого, насправді. Але вони залишалися людьми свого часу. І оце ось було найбільшою проблемою. Додайте до цього ще й те, що позиція про те, що давайте не будемо говорити про автономію як конституційне поняття, давайте йти через права людей, пане Андрію, це взагалі не сприймалося. Мова йти до Конституції як до документу, який би гарантував, розкривав права людини, бо всі розуміють чудово, що Конституція – це не документ, який виписує систему організації влади і так далі. Це документ, який приймається як документ прав людини. Але навіть такого поняття і такого розуміння цього акту не було в більшості своїй. І коли ми аналізуємо це питання, і абсолютно треба вірно говорити, що Конституція 96-го року несправедлива. І вона несправедлива в першу чергу по відношенню до українців, в першу чергу по відношенню до кримських татар, до всіх етнічних груп. Пане Андрію, от сьогодні зараз задайте таке питання стосовно можливих національних квот для виборів в український парламент. Вас тут же зацькують. І от уявіть собі момент, серед нас тоді тих, хто працював у цій групі, дехто мав уже певну історичну освіту і розумів, що навіть в Українській Центральній Раді були представники від Кубані, від Санкт-Петербурга, представники від національних груп, а у 1996 році розмова на цю тему викликала просто неймовірний шквал. Я не хочу розвивати цю тему до нинішнього часу, але навіть зараз, коли піднімаєш тему державності кримських татар, вона викликає просто ідіосинкразію в дуже багатьох, що я не можу зрозуміти природу цього явища в нинішній ситуації. Вже ж можна шукати багато пояснень. Справді, пане Романе, ви кажете вірно, що шукати зараз і можна вибудовувати будь-які історії. Факт є фактом. Я хочу Сулейману надати змогу сказати, сам, напевно, не пам'ятаєте ви ті події, так? Але в пам'яті народу це залишилося. Що кажуть кримські татари в вашій спільноті про 96-й рік, про Конституцію України, яке ставлення в цілому? Дякую за питання. Я би почав з того, як взагалі ось ця рамка Автономної Республіки потрапила до Конституції України. Радянський Союз, який привніс свою владу на територію колишньої Російської імперії, зробив це на багнетах. І вони чітко розуміли, що не можуть не враховувати ті процеси, ті результати національно-визвольної боротьби народів, які відбувалися на цих територіях. Це стосується і створення УНР, і створення Кримської Народної Республіки. Вони не могли на це не зважати. І тому в різних формах створюють хоча б привіди, призраки такі суб'єктності за національним фактором. В Криму це стало створення Кримської АРСР, яка була ліквідована через рік після геноциду кримсько-татарського народу. Травень 44-го відбувається депортація, у червні 45-го ліквідовують. У 1989 році в результаті довгої боротьби національного руху кримсько-татарського народу за повернення Верховний Совет СРСР приймає постанову, якою визнає депортації, насильницькі депортації найтяжчим злочином і засуджує цю практику. Створюється комісія з питань кримсько-татарського народу, і ця комісія доходить до висновків, що відновлення Кримської АРСР
є логічним кроком у відновленні прав кримськотатарського народу і, зокрема, повернень. А от комісія з питань кримсько-татарського народу, вона була більше про запитання, які виникали в кримсько-татарського народу, чи про запитання, які виникали в решті України відносно кримських татар? Вона, напевно, була про запитання, які виникали у кримськотатарського народу, тому що вона була створена в результаті протестів, масових протестів. Ну, це був апогей на Красній площі в Москві, і не тільки у 88-89 роках. От створюється ця комісія. І, я думаю, що вона більше відповідала, і рамка була задана так, щоб відповідати на питання кримських татар і його національного руху за А там повернення. представники кримських татар були? Наскільки мені відомо, вони брали обмежено, але брали участь. Так. І висновок цієї комісії був підтриманий Верховним Совєтом РСР. Про цей саме висновок про необхідність відновлення Кримської РСР. Але кримські комуністи підхватили це на свої прапори і створили автономію, яка потім була затверджена Верховною Радою УРСР, в якій не було нічого про нас, і в якій жодного фактору. Тобто, фактично, вона відновлювалася, ця автономія, як національна, але кримські татари були повністю виключені з процесів прийняття рішень. І, на жаль, тяглість цієї логіки, вона перейшла і до конституційного процесу. І я нарахував в Верховній Раді цього скликання до 19 депутатів, їх так і називали «Кримська група». Серед них не було жодного кримського татарина. І ще важливо, що більшість була з Комуністичної партії Криму, якщо я не помиляюсь. І звісно, що вони давали ту рамку автономної республіки, яка в результаті, по-перше, яка була необхідна їм, яка, як на моє переконання, стала одним з підготовчих трамплінів для окупації півострова, і яка, знову ж таки, на моє переконання, і це важливо пам'ятати всім кримцям в усьому світі на майбутнє, що вона теж знехтувала, тобто та рамка, яка потрапила до Конституції 1996 року і залишилась там, щодо Криму, вона знехтувала нашими правами, ми не були учасниками і юридично закріпила наслідки і результати геноциду. Я тут поточнити хочу, коли ви кажете кримці, ви маєте на увазі кримські татари. Так, звісно. І запитання до Романа Безсмертного. Сулейман Махмутов сказав, що було ухвалено рішення, яке про відновлення національної автономії, але ж вийшла у нас, по суті, національна автономія росіян на території України. Чи я не маю рації? Ви абсолютно правильно кажете, пане Андрію, і насправді це навмисне витримувалося і це відчувалося в поведінці, бо будь-яка розмова стосовно кримських татар, вона тут же гасилася навмисне, щоб жодне слово не потрапляло. До речі, нагадаю такий момент, адже перші вибори, які відбулися в Криму, пане Сулеймане, згадайте, там була квота представництва до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Пізніше вона зникне. Це теж спосіб, яким просто відмежовували навіть від думки про те, що там має бути національна автономія. Тобто, видно, як навмисно тема заганялася винятково в поняття, до речі, над яким необхідно ще попрацювати, територіальної автономії. Причому цій автономії придавалося зрозуміло, що характер російський. І події 93-94 років, вони дуже чітко показали, чому це робилося, з якою метою це робилося. А пізніше спроби якимось чином ситуацію реанімувати, чи через текст Конституції України, я вже не кажу через текст Конституції Автономної Республіки Крим. Вони просто були розгромлені, бо насправді і тема акцептувалася дуже складно. І якби її треба було розглядати, мені б сказали, як би ти робив би по-новому, я би говорив би принципово про тему національних меншин і виділяв би з неї кримсько-татарську, бо мова має йти не просто про корінний народ. Я розумію зараз Сулеймана.
Насправді на території України нині проживає не корінний народ, а титульна нація – кримські татари. Ось про що треба говорити. І це титульна нація, яка має право претендувати на свою державу. Я розумію, чому про це не говорять, тому що як тільки відкриєш рота, тебе зразу почнуть критикувати за те, що ти проти української держави, що ти розбазарюєш території. Але, ще раз кажу, у цьому відношенні треба йти від прав людини, від прав національних меншин, від прав кримських татар, як титульної нації. Бо про всіх інших, які ми говоримо як національні меншини, вони мають свої держави. В кінці кінців. Тепер питання, а кримські татари мають свою державу? Ні. А де їхня історична батьківщина? Крим. Тоді питання, а чому вони не повинні мати свою державу в такій ситуації? Зрозуміло, що вони повинні мати. І якщо ми виходимо з точки зору міжнародного права, з точки зору основоположних документів Організації Об'єднаних Націй і так далі, то тут ніякої суперечності немає. І якщо так розглядати ситуацію, то очевидно, що і спроби в 2005 році підняти це питання заново і внести зміни, і пізніші спроби внести зміни до Конституції, вони насправді мали б завершитися внесенням просто іншого розділу під назвою Киримли, автономія Киримли, чи в такому дусі, які б відкривали дорогу кримцям до створення своєї держави. Ну, ми щойно почули, як деякі такий терміни... погляд на ситуацію, він би стабілізував питання, він би дозволив предметно говорити на цю тему. Деякі терміни, які, можливо, хтось чує вперше, вже входять в обіг, і кримці, про яких згадав, як про кримські татари Сулейман Мамутов, вже використовує Роман Безсмертний. Я одне лише зауваження скажу, що не всі українські національні меншини мають свої держави. Гагаузи, наприклад, вони мають лише автономію в складі Молдови. Ну, якщо там ще походити, можна і інших знайти. Але просто до вас звертався Роман Безсмертний, пане Сулеймане. Тоді відповідь за вами. Абсолютно була квота в Кримському парламенті щодо прийняття Конституції України до 96-го року. Це на виборах в 94-го року, регіональних виборах. Була закріплена квота в 14 депутатів, потім але ця практика, вона ніяк не інституціоналізувалася. Депутатів Верховної Ради Криму. Так? Звісно, так. Перші депутати... А на місцевому рівні, скажімо, Алуштинська міська рада там чи... На місцевому рівні це залежало від того, де більше проживали кримські татари, тому що... Ну, квоти були чи не були? Ні, на місцевому рівні не було запроваджено, і тут важливо пам'ятати, що якщо там дуже багато кримських татар, кримців проживали на південному узбережжі до депортації, то після, з початком повернення, місця, де якраз були максимально виставлені бар'єри для повернення, було те саме південне узбережжя Криму. Так, погоджуюсь, були квоти, вони потім не працювали. Ця практика не інституціоналізувалася, ми могли покладатися лише на виборчу систему, яка була змішаною тоді, якщо я не помиляюся, і мажоритарні, і пропорційні списки. Я погоджуюсь, що суперечності відповідно до міжнародного права немає. Питання незалежності – це питання і готовності, і зрілості українського суспільства, і також питання, так чи інакше, демографічне, на мою думку. Зараз цих умов немає, і я не впевнений, що вони виникнуть десь в найближчому майбутньому, на жаль. Це і треба пам'ятати все-таки про руйнівні наслідки і геноциду, і зараз те, що відбувається останні 11 років з початком тимчасової окупації Криму, процеси гібридної депортації, велика частина народу залишає рідну землю. Тому, так, суперечностей немає, але коли, і абсолютно правий, що кримськотатарський народ не має жодного державного утворення за межами України,
цього і не могло б бути, тому що Але і в межах України так само немає. І в межах України так само немає. І звісно, що в цьому випадку ми поставили і це, ідею, яка і концептуалізували її, яка підтримується більшістю народу, це саме про створення національної автономії. Вона діє, оскільки за нашим розумінням вона має діяти в межах Кримського півострову території, то тому її називають територіальною, тому що вона не функціональна. Я як кримець, я не можу виїхати, наприклад, у Львів або в Ужгород, і це не функціональна автономія. Тобто я не можу десь в інших регіонах просити реалізації цих прав. І мені здається, і це був і наш... треба не просити, а вимагати. І це був наш вибір, це дуже важливо, що ми хочемо, як ми розуміємо відновлення нашого права на самовизначення, це повернення до нашого дому. Це повернення в місце і відновлення тих умов, де ми можемо не тільки бути вдома, а відчувати себе вдома, говорити своєю мовою, водити дітей в садочки, де вони, і в школи, де вони будуть вивчати рідну мову і вчитися нею, входити в театри рідною мовою, кінотеатри, виступати в суді, де ти можеш говорити рідною мовою і не відчувати, що зараз на тебе хтось буде не так дивитися в автобусі або навіть там кричати. Я це відчув вже після початку окупації, як кримсько-татарська гучність стає не нормою в Криму, коли ти говориш рідною мовою, і ти можеш очікувати щонайменше таких презирливих і поглядів з побоюванням на тебе або зі злістю. Стисла відповідь зараз буде від Сулеймана Мамутова, і потім запитання до Романа Безсмертного. А у відносинах із українськими політичними силами, от на мене справило велике враження, що пан Роман розповідав, що буквально з усіх сторін не було спроб або сміливості це питання кримсько-татарське піднімати. На кого орієнтувалися кримські татари? Скажімо, на нібито природних союзників із демократичного табору чи на тих, хто при владі, адже таке теж має резон. Будемо співпрацювати з тими, у кого можна щось отримати. Стисло. Дуже стисло орієнтувалися на національно-демократичні сили. Традиційно Курултай і Меджліс кримськотатарського народу йшли тоді разом з Народним рухом України, але я скажу так, я почитав майже всі стенограми засідань, що стосувалося конституційного процесу. Я, на жаль, не побачив майже жодних згадок, і я не побачив, щоб представники національно-демократичних сил якось адвокатували, принаймні публічно з трибуни, питання кримськотатарського народу. І нагадаю, перші депутати кримські татари, з'явилися у Верховній Раді України у 1998 році, вже після прийняття Конституції. Пане Романе, я на початку говорив, що, мовляв, в Радянському Союзі кожна автономія мала національно-етнічну ознаку, а потім я пригадав, що, наприклад, була Нахічеванська АРСР, котра була явно вираженою просто територіальною. Так само Аджарська АРСР у Грузії дуже цікавий приклад того, що там живуть грузини, які переважно мусульмани. Тобто тут ще один чинник, але теж територіально, можна сказати, входить. Наскільки от саме радянський приклад слугував одним застереженням, а іншим, навпаки, стимулом, коли ви працювали в цій комісії над Конституцією? Дякую. Одне зауваження, і це має почути пан Сулейман. Те, що стосується роботи над Конституцією, то головна робота була зроблена в проміжку з початку лютого до кінця травня місяця. Те, що знаходиться в архівах, це вже сам фінал. А лютий, березень, квітень і травень ніде не зафіксовано ця робота комісії. Я назву тих людей, хто опікався цією темою. Особливо багато на цю тему говорив Левко Григорович Лук'яненко, покійний, В'ячеслав Максимович Чорновіл. І коли вже стало зрозуміло, навіть після прийняття Конституції Автономної Республіки Крим, що пробити
не вдасться тему кримських татар, тоді просто між національно-демократичними політичними силами було прийнято рішення в свої списки або від своїх політичних партій пропонувати кримських татар. І так в парламенті з'явились Мустафа Джемільов, потім Рефат Чубаров, але спілкувалися з багатьма, хто постійно працював, але це були Народний рух, Українська республіканська партія, тобто абсолютно правильно, це представники національно-демократичних сил. Але станом на 1994 рік їх у парламенті в сумі було 72 чоловіки із 4. Ну, тобто ми розуміємо прекрасно, в якій вони знаходилися ситуації, ці політичні сили. Тому це перший момент. Другий, пане Андрію, з приводу цієї тези. Найгірше було те, що оця поповинна залежність від Совка, вона не була розрубана. І на той момент мені вже вдалося познайомитися з аналогами європейських національних і територіальних автономій. Я навіть почитав тоді наукові праці кандидатські, які стосувалися цих речей. А окремі питання, такі як тема Аландських островів, ну це зразковий приклад, коли між Фінляндією і Швецією весь час йшли тяганина. І місцеве населення, воно, скажімо, мало правову залежність то від одної держави, то від другої. І постійний статус створював складну дуже ситуацію. Вона просто розглядалася і вивчалася ще у 1994 і 95 роках, коли готувався конституційний договір. І невелике коло людей дуже предметно розумілося на цій темі. Але пробити стіну Совка просто було неможливо в тій ситуації. І це, зрозуміло, це іноді створювало таке відчуття розпачу. Тому що ти розумів прекрасно, що нібито і колишній з'їзд Радянського Союзу відкрив дорогу, люди повертаються, почали навіть там провели вибори за квотним представництвом. А в 1997 році я подам ще закон про місцеві вибори, де гарантувалося, що на виборах місцевих, там, де є національні угрупування, вони обов'язково повинні були мати квоти. І попередня рада місцева мала прийняти рішення про запровадження цих позицій. А закон давав можливість вибирати, який варіант запроваджує місцева рада. Така практика є у багатьох країнах на місцевих виборах, коли попередня рада, починаючи свою каденцію, для наступної приймає спосіб формування в відповідності до закону. І в цьому законі це було зазначено. Воно вилетіло звідти з такою швидкістю, що я помітити не встиг. На рівні навіть робочому. Тобто оця ситуація, вона створювала величезну складність. І вернулися до цієї теми, коли приймали Конституцію Автономної Республіки Крим. Там взагалі не було про що говорити. І спроба, я дуже добре пам'ятаю, коли робоча група, в яку входив Рефат Чубаров, тодішній прем'єр, я, по-моєму, вискочило з голови Автономної Республіки Крим. І коли Рефат підняв тему стосовно кримських татар, то стало зрозуміло, що Конституції не буде, бо вона мала бути затверджена ще Верховною Радою України. Так, як виписано. І тоді просто і Чубаров, і всі інші, добре, хай буде так, якби тільки ми змогли в темі вже в рамці цієї Кримської Автономної Республіки говорити про права кримських татар. І от в цій ситуації, насправді, тут ключовий сигнал, який хочу дати, це те, що на той момент ми знаходилися в переважній більшості просто в полоні совкового погляду на це питання. І тому з нього вирватися було дуже і дуже складно. Тим не менше, ми знаємо про деякі дуже рішучі спроби вирватися, і вони зрештою, поступово і з великими болями, але давали і дають результат. І тим не менше, оце, про що казав Роман Безсмертний, зараз не було обрізано пуповину, я, як і зараз, можу уявити, ухвалять, що буде національно-територіальна автономія кримських татар,
і зразу підніметься виття. А це порушує мої права. Як же? Я тепер муситиму навчатися кримсько-татарської мови. Я там кудись піду. Ми це все проходили в масштабах цілої України, коли звичайна популяризація або поширення культури, народу, в даному разі корінного або там титульного народу України, вона сприймалася як наступ на права. Як зробити так, і це спершу до пана Сулеймана, а потім до пана Романа, щоб була гарантія не тільки того, що не будуть порушені права, а й того, що ніхто про це і затинатися не буде? Я не знаю, як гарантувати те, щоб люди не затиналися, але як гарантувати щодо непорушення прав будь-кого в цій автономії або в будь-яких інших структурах, коли йдеться про корінний народ і про кримськотатарський народ, зокрема, йдеться про подолання наслідків геноциду, йдеться про подолання наслідків структурної вікової колонізації Кримського півострова різними російською державою в різних її формах. Йдеться про те, що зараз не йде навіть мова про порушення чиїхось прав, якщо це не кримці, кримські татари в такій автономії. Йдеться про те, що тобто рівні права можливі тільки тоді, коли є більш-менш рівні умови. Ми абсолютно не рівні, ми не були рівними, ми, на жаль, не стали рівними після прийняття Конституції України 96-го року. Навпаки, нерівність вона закріпилася і цементувалася. І для того, щоб цю нерівність в умовах вирівняти, нам необхідні певні позитивні дії. От Конституція, робоча група, яка працювала в 17-18 роках при Конституційній комісії, положення того проєкту змін до розділу 10, вони повністю відповідали міжнародному праву, зокрема в сфері прав корінних народів, Декларації ООН про права корінних народів. Тобто тут йдеться про порушення прав корінного народу, якщо ми не зробимо чогось. Тому що ми закріплюємо структурну нерівність на всіх рівнях, починаючи від невизнання, що відбулося лише нещодавно, як в статусі корінного народу, його представницьких інституцій, законно обраних на виборах. Це дуже важливо. Також, чого і сьогодні ми не бачимо, на жаль, після прийняття закону, не надано правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу. Визнання, тобто, якщо ми не визнаємо його прав, його колективних прав, йдеться про порушення прав, відповідно, корінного народу, а не про порушення прав когось іншого. І тому ми якраз робимо так, щоб дійсно всі мали рівні права і можливості для реалізації. Тут ми багато говорили про потребу і про майбутні перспективи справжньої розбудови Кримськотатарської національно-територіальної автономії. Запитання до пана Романа тепер як дипломата насамперед, але і історика так само. Який це може мати вплив на міжнародній арені, коли ми нарешті це здійснимо? Пане Андрію, пане Сулейману, нинішній історичний момент є дуже такий м'який для того, щоб в тому числі ідея автономії і державності кримських татар, щоб вона мала шанс. Поясню зараз чому. Входження України в європейську спільноту вимагатиме приведення певних позицій Конституції України, в тому числі, і внутрішнього законодавства до міжнародних, до європейських норм, особливо в частині, яка стосується прав, в тому числі не тільки всіх національних меншин, а й, зокрема, прав кримсько-татарського народу, Кримли. Це дуже важливо, це розуміти. З'являється ще один серйозний аргумент для всіх учасників сьогодні державотворення українського, до тих, хто виборюють права кримських татар, щоб якраз оці речі синхронізувати, напрацювавши і внесши пізніше зміни в Конституцію України. Тут дуже важливо в нинішній ситуації навіть піти на такий крок, я його запропоную, як прийняття конституційного закону.
Адже він, розумієте як? Так, в Україні немає такого поняття, але його можна запровадити як загальна згода суспільства, парламенту, президента, уряду. Що цим досягається? Цим досягається якби влаштування дороги. От. А паралельно відкриється після завершення війни можливість внесення змін до Конституції. Ці зміни треба вже підготувати. Але Конституційний закон дав би можливість уже зараз кримським татарам гарантувати ці речі і показати, що ось це буде внесено у Конституцію України. І це правильно на шляху вступу до європейської спільноти. І це правильно по відношенню до ситуації, яка зараз складається. Це відповідь і кримським татарам, це відповідь і українцям, і всім абсолютно національним меншинам. І тому от такі рішення, вони не показують, що і держава, і суспільство готові торувати дорогу от, в такий спосіб і бачити ось такі цілі. От. А те, що стосується загалом ситуації, пов'язаної з війною, і от дискусії можна, не можна вносити зміни. Не можна, але це не означає, що не можна працювати. Я так думаю, що коли треба, то можна. Так, взагалі-то хочу вам сказати, що тема Конституції – це живий організм. І над ним треба постійно працювати. Я весь час сказав про те, що в Україні має діяти постійна конституційна комісія, яка аналізує виконання норм Конституції і вносить зміни. От є безліч речей, які говорять про те, що приймали одне, а живе воно зовсім по-іншому. Візьміть хоча б на розгляд питання громадянства українського. Те, про що зараз говорять, я вам божусь, такі фантазії, коли писалась Конституція, їх не уявляли. Може бути лише одне громадянство. Одне, наполягаю на цьому, 10 разів скажу про це, кому завгодно. От. Ні, дійшли до того, що зараз прийнято закон. Він не конституційний, цей закон. І от те ж саме стосується багатьох інших позицій Конституції. Тому в нинішній ситуації я дуже оптимістично на неї дивлюся. Тим більше, що перебіги випробування, які ми проходимо, і українці, і кримські татари, і всі інші національні меншини, які на території України є, вони цементують суспільство, вони цементують націю загалом. Вони дають можливість кожному етносу себе проявити. І це дуже важливо, що суспільство все об'єднується. Ну і це позбавляє нас залежності від цієї пуповини, про яку я казав на початку. Бо її роль в тому, що відбувалося, дуже, дуже згубна за роки і прийняття Конституції, і законодавства, і так далі. Я вже не кажу там вирішення проблем кримських татар. Знаєте, я пам'ятаю свої розмови в Ялті, в Сімферополі з мерами про те, щоб вирішувалися питання. Це були просто якісь бої. Просто були якісь бої. Коли ти чув тільки одне, а чому це так, а чому це має бути? Тому що так говорить закон, тому що так говорить міжнародне право. І, будь ласка, роби це. От. Тому я ще раз кажу, я дуже надіюсь на те, що шлях, яким зараз Україна йде до європейської спільноти, він дозволить нам отримати ще один аргумент і внести зміни в кінці кінців, відновивши справедливість по відношенню до Кремли. Дуже дякую. Дякую, пане Романе. Роман Безсмертний, дипломат, політик, учасник конституційного процесу, який для Романа Безсмертного ніколи не закінчується, особливо з огляду на його пропозицію про постійну конституційну комісію. Дякую. І Сулейман Мамутов, юрист і перший від України член постійного форуму ООН з питань корінних народів. Підбийте підсумок. Я вірю, не просто. Я дуже дякую пану Роману за його пропозиції. Вони дійсно
дуже цікаві стосовно і конституційного закону, і створення постійної конституційної комісії. І дійсно є завжди питання в Конституції щодо того, як те, що було закладено і прописано в нормах Конституції, як воно живе насправді в реальному житті. І я вірю, що Конституція України, коли для цього з'явиться можливість, буде переглянута таким чином, такий спосіб, що права корінних народів, права кримськотатарського народу будуть реалізовані на його рідній землі. В одному не погоджуся із Сулейманом Мамутовим, не коли для цього з'явиться можливість, а коли ми спільними зусиллями таку можливість створимо. Точно, дякую. І Так. ще одне запитання, чи вже треба закінчувати? Була така ідея, я згадував про неї нещодавно в розмові з Тамілою Ташевою, для того, щоб популяризувати кримськотатарську мову серед маси українок і українців, щоб запровадити в кожній школі діти по 100 кримськотатарських слів навчаються. І зараз, коли кілька разів згадав Пуповину, Роман Безсмертний, я згадав слово «гебек». Це пісня Ернеса Серехалєва. Там є. І це Пуповина, наскільки мені пояснювали. А які найбільше потрібно українцям знати кримськотатарські слова? 3. 3 слова? Так. Це Керім, Ватан, Мілет чи щось інше? Крим. Ев. Це дім. Угу. І А далі треба вивчити 100 і обрати Так. з них в одне. мене просто крутиться дуже багато. Я розумію. Дуже Хай дякую. буде Крим і Еф для початку. Угу. Для початку. Ми починаємо насправді. Ми починаємо одні одних розуміти, ми ставимо іноді і не дуже приємні одні одним запитання, але якщо іноді не поставити несподіване запитання, ти не отримаєш несподіваної і чесної відповіді. Тому що є ще таке поняття, як ввічливість. Ми Можливо, любимо... урмет, повага. Урмет. Поважатимемо один Керем, одного. Крим, Ев, дім і урмет, повага. Ну, тут мені додати нема чого, крім того, що ви дивилися ініціативу на Crimea Vox.